На Київщині відбулася щорічна зустріч партнерів Карітасу України. Під час події обговорили наступні кроки допомоги постраждалим від війни. Перший раз ми стараємося перехрестити дві події, які в нас відбуваються час від часу. Це зустріч наших директорів локальних організацій, локальних карітасів разом з партнерами. Це наші іноземні карітаси з інших країн, які нас супроводжують і нам допомагають в нашому гуманітарному реагуванню. Для нас є дуже багато роботи, дуже багато викликів і дуже багато того, до чого ми би могли докластися. І якраз для нас важливо є створити нашу стратегію діяльності на майбутнє, щоб ми якнайкраще відповідали на ці всі виклики, які є в нас від повномасштабного вторгнення. Панельна дискусія розпочалась із молитви, яку провадив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Ми зрозуміли, що замало є врятувати людину від бомби і евакуювати її в безпечне місце. Її треба передати з одної спільноти любові в іншу спільноту любові. І так ставалося. Люди розуміли, що там, де є Caritas Україна, там, де є спільнота віруючих людей, там є спільнота любові, яка рятує. Дякую всім партнерам, які сьогодні прибули, для того, щоб побути з нами. Можливо, відчути наш біль. Разом подумати, як далі вчитися любити. Участь у дискусії також взяли генеральний секретар мережі організації Caritas Internationalis Алістер Даттон, заступник голови офісу УКГВ ООН в Україні Джеймс Везерл та посол Канади в Україні пані Лариса Галадза. Ми у конфедерації пишаємося тим, як ви разом збираєтесь і працюєте протягом цих 18 місяців. І я думаю, що масштаб, якість тих послуг, які ви надаєте людям, це приклад до всіх. І це чудове проявлення любові від Caritas. Віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук наголосила на важливості діяльності Карітасу для постраждалих від війни українців. Згадаймо Каховське водосховище, теракт Росії з підриву Каховського водосховища. Карітас були одні з перших, хто на Херсонщині розгорнув масштабну підтримку. Вас відрізняє адекватність на відповіді на виклики. Тобто ви гнучко приймаєте рішення і допомагаєте там і тим, чим це найбільше потрібно.